Alla vecchiaia cristiana, ha detto che è un paese che ha scatenato quello che può. Questo si può fare, che è per le braccia su me, voi la qualità di te. Дякуємо. Хто ще промовить? Прошу, браті. Пан Київський, замітив брат Солонова, був добрим другом. Вічна йому пам'ять. Хай Бог почуває. Дорогий Христа, ти в нашому братстві був вірним другом нас. І хай Господь тебе прощає тобі всі гріхи провини і прийме твою душу в воно Царство Небесне. Ти заслуговуєш. Боже, вони просто що вшанування пішли робити так, так, що воїні за українську справу. Тому, власне, я думаю, є кому тримати ту справу, яку свого часу підняли вони. Слава вам, українським повстанцям, слава Україні. Слава Україні.